Ми продовжуємо випуск. У місті під час толоки висадили 200 дерев. Ще 150 комунальники мають посадити. У середмісті – клени, інші дерева на Галицькій, Коновальця, Петлюри та інших вулицях. В Івано-Франківську проведений тендер і розпочалися роботи із обрізки та видалення аварійних дерев. Під час толок посадили близько 200 дерев у мікрорайонах міста. Ще 150 мають посадити уздовж доріг. У нас є передбачено тендером зрізка 400 дерев і омолодження 500, здійснення обрізки 500 дерев. Що стосується кількості тих дерев, які необхідно обрізати, то у нас є передбачений список. Цей список формується на підставі обстежень, на підставі звернень, які поступають до департаменту. На сьогоднішній день є в даному списку 90 таких місць і близько 400 якраз дерев, власне ті, на які ми провели тендер. Міський голова доручив долучити до обрізки дерев місцеві комунальні підприємства, а ще запропонував посадити у Франківську сакури. Осінню візьмемо і спробуємо ділянку взяти і сакури посадити. Тобто є пропозиція від ужгородців, тобто нам посприяти в цих сакурах. Чому би ні? Я думаю, що це було би дуже гарно. Красиво, гарно. Так, просто треба вибрати таку ділянку, щоб вона була видна, і на осінь посадити.